Від гри, від атмосфери, від цієї прем'єрної гри, так довго до неї йшли, три виїзних матчі було ось нарешті. Так, це було щось надзвичайне. Я дуже вдячний вболівальникам, які прийшли і підтримали нас. Я впевнений, що без їх підтримки ми б навряд чи цю перемогу здобули би. Але оці шалені трибуни, які гнали нас вперед, які наставляли нас оборонятися, атакувати. Ми грали для них сьогодні. Добилося результату, тому я дуже вдячний всім болівальникам на цій трибуні. Це була шалена підтримка сьогодні. Я вітаю всіх рівнян з возвратом великого футболу в місті Рівно. Ми одержали першу перемогу. За скільки років тут не було професійного футболу. Я дуже рад. Поздравляю всіх з першою перемогою в чемпіонаті України, домашньою першою перемогою. По самій грі команда вже стала трошки сильніша порівняно з тими трьома матчами. Є якась тенденція позитивна? Так, ми набираємо, чуть функціонально вже набираємо. Ми десь докомплектовуємося більш досвідченими гравцями. Але на цьому комплектація команди не завершена. Ще ж очікуємо підходу нових футболістів. Досвідчених футболістів. Перед нами стоїть задача керівництва. Вихід до першої ліги. Тому мені нужны футболісти. Часто заявлять нам ще троїх футболістів. Одужує Загідулін. Це буде Деревльов. Він награвався як основний гравець, але проблеми з міжнародним трансфером з Польщі ми ніяк не можемо забрати. Загідулін теж основний гравець. Ми нема скамійки, щоб варіювати состав. Тому ми надіємося, що в наступній грі з Чернівцями ми всі одужуємо і будемо в строю. І я зможу вже якось варіювати склад. Це спека футбол більше сьогодні на користь було вам чи суперника, як вона? Ніколи було на користь. Ні нам, ні супернику. Ми сьогодні вибрали атакуючи тактику, ви бачили, ми грали два нападника. Каблюк теж виконував обов'язки технічного півзахисника. В першому таймі це спрацювало. Але, опять же кажучи, я сказав футболістам, треба свої нагоди треба реалізовувати. Такі моменти, які ми создаємо, треба забувати. Забий Лакустов, якому сьогодні день народження. Забив він цей м'яч 2-0, і ми спокійно вже дограли. Але він не забив, і гра була більш напружена в кінці. Ще раз я скажу, результатом я задоволений. Станом гри, це ми вже будемо розбиратися внутрі команди. Скажіть, а чи правда, що зараз напад, лінія нападу – це найслабша ланка Вереса? Я би так не сказав, що вона найслабша, але я очікував чуть другого від наших нападників. Так, Голубка забив м'яч, але я ще кажу, що ми спеціально пішли грати у два нападника, надіялися на те, що ми бачили його Нікополя, не дуже сильний захист у них, і я очікував від наших двох нападників більше. Сьогодні таке суб'єктивне враження, мені сказали, що вдалося, що найкраще був гравцем це лівий півзахисник, здається, Шутов його прізвище. Чи це, як ви гадаєте, то піде? Ні, так. Я би окремо не став нікого виділяти. Шутов, вратарь, Павлюк, всі старалися, всі билися за перемогу для цього міста. Я вже очікую, що це рідно для нас стане місто, тому я не буду нікого виділяти. Якісь обіцянки від президента клубу, там грошові, фінансові, нагороди за перемогу в цьому матчі були? У нас є преміальні, які були озвучені перед чемпіонатом. Але ще раз кажу, хлопці сьогодні грали не за гроші. Хлопці грали для цих людей, які прийшли на стадіон, там палили фаєри. Це щось напоминало вже десь кусочок прем'єр-ліги, чогось такого.